Щорічно 23 травня українці відзначають День Героїв. Це свято покликане на честь тих, хто поклав своє життя у боротьбі за волю України. Мова йде про гетьманів, козаків, опришків та навіть тих воїнів, які зараз борються за незалежність України під час війни. Щоб стати національним героєм, людям довелося докласти колосальних зусиль, пожертвувати тим, що було найдорожчим, і віддати своє життя на благо рідної держави. Цікаво, про яких героїв в першу чергу пам'ятають наші містяни. Богдана Хмельницького, звичайно, більше до нього так склоняюся, що це є герой. Фактично, історію України я вчила ще при Совєтському Союзі. Я трошки старша людина. Я сучасну українську історію не вивчаю, тому що в мене робота пов'язана зовсім з іншим. А десь історичні такі фільми не дивишся, але це така постать, яку я пам'ятаю із дитинства, допустимо. Я вважаю героєм наших мужніх солдатів, котрі йдуть і віддають свої життя так ні за що, бо дійсно піти на передову і втратити своє життя – це гідний вчинок. І вони заслуговують на повагу, на те, щоб їх вшановували, круглорічно вшановували їхню пам'ять за те, що вони загинули за нашу Україну. Богдан Хмельницький. А чому? Бо за незалежність України боровся. Каденюка, можна першого космонавта українського, який представив Україну на міжнародному у космосі. З сучасності я можу сказати Ліна Костенко. Мені подобається її життєва позиція. І ви знаєте, що вона номінується на Нобелівську премію, так? І от її позиція, коли вона відмовилась від звання, наскільки я добре пам'ятаю, Герой України, і сказала, що політична біжутерія їй не личить. Це дуже тонко і так інтелігентно. Для мене герої – це, в принципі, це військові люди, це наші захисники, бо вони нас боронять там, вони своїм життям жертвують заради того, щоб ми отут от з вами стояли, говорили. І також для мене герої – це медики, бо зараз вони на передовій не слабші, ніж та, яка в нас на сході України. Я вважаю, що Орлик, він зробив, об'єднав лівобережну Україну, першу конституцію України. Коли з питанням, кого ви вважаєте героєм України, ми звернулися до мукачівців, почули дуже дивні відповіді. Хтось називав свою маму, а хтось називав супергероїв. Наверное, мам. Воспитать ребенка и, наверное, вывести его куда-то в люди – это совершенно непросто, тем более в наше время. И каждому доступно, но не каждому возможно. Людина-павук злісну людину, і там дуже повно горіє. Людина-павук рятував пару раз світ. Героїчний вчинок, в свою чергу, потребує від людини великих зусиль. Пожертвувати життям або, допустимо, з пожежі, якщо людина спасає там дитину або ще якісь, такі. Це є для мене такий вчинок. Я вважаю, що найгероїчніший поступок в наше час – це самооддача і самопожертвування. Во-первых, самоотверженность, відданість. Любов до країни, до своєї. А ви знаєте, напевно, для такого звання героя не потрібно щось надзвичайне, там застеляти собою дзот або кидатись в полум'я. От жити повсякденним життям і зберігати при цьому порядність, людяність, мені здається, це вже героїзм в сучасних умовах. День Героїв України – це нагода висловити свою щиру вдячність та пошану тим, хто поклав своє життя за нашу з вами свободу, тих, хто боровся і захищав Україну. Давайте пам'ятати про наших героїв не лише у свята, а кожного дня.